Так, знаходимося, як я вже казав, в Литві, місто Плунгар. Оставив машину сьогодні неділя, оставив машину там. На таможні та вирішив пройтися в центр. По дорозі йшов та фотографував всякі достопримічательності. А тут за вуглом стоїть поліція, там десь фотографірувався коло цієї церковушки. Ну, в общем, хочемо подивитися, як люди живуть в Литві. Це що-то непонятне, наверное, якась міська рада, щось якесь. Як я казав, сьогодні неділя, вихідний. Сказав парня спитав, кажу, де центр, він сказав, оце по цій вулиці, там далі центр. Ну я так поняв, це ще не центр. Йдемо далі, ладно, потім включимо.